На початку вересня армія агресора завдала чергового ракетного удару по критичній інфраструктурі Дніпропетровщини. Влучили по одній з нафтобаз Криворізького району. 2 доби рятувальники боролися з вогнем. Знищено 4 цистерни, а це майже 4000 кубометрів палива. Попередні збитки сягають 120 мільйонів гривень. Завдано шкоди і екології. Внаслідок витіку і забруднення землі, ґрунтів, засмічення було нараховано 7 мільйонів по методиці, по другій було нараховано 5 мільйонів. Всі матеріали передані в правоохоронні органи. На місці ракетного удару працює комісія, оцінює масштаби руйнувань та наслідки, проте поки їхні висновки будуть проміжні, адже обстежити усю територію Криворізького району на сьогодні неможливо. Дуже близько лінія фронту. Дуже багато забруднено вибухонебезпечними предметами і дійсно підрахувати важко. Але збитки колосальні, тому що по всіх напрямках були завдані збитки. По всіх напрямках. Вода, повітря. В Україні розроблено 3 методики, як розраховувати завдану шкоду від ракетних ударів по критичній інфраструктурі. Ще 4 на стадії затвердження. Російські війська зруйнували більше 3 десятків нафтобаз, і лише за приблизними підрахунками збитки сягають 1 трильйона гривень. І це без урахування збитків, які Російська Федерація завдала на тимчасово окупованих територіях. Набагато більше зафіксовано випадків, але по зрозумілим причинам ми їх не афішуємо, доки нас не буде дозволу від правоохоронних органів, від Міністерства оборони, тому що це можуть бути об'єкти критичної інфраструктури. Ну і взагалі ми ж розуміємо, що жоден документ, жоден факт агресор не повинен дізнатися про нього, тому є багато конфіденційної інформації, яка згодом буде суспільству відома, доведена, і всі будуть розуміти, яку насправді шкоду завдали нам наші погані сусіди. У Чорному морі пляма 2000 квадратних кілометрів від того, що російська ракета потрапила у судно з нафтопродуктами. Тобто те, що буде відбуватися відновлення довкілля десятиліттями, це однозначно. Але ми вже зараз повинні думати над тим, як відновлювати довкілля. Україна звернулась до ООН з ініціативою створення спеціалізованої моніторингової місії. Її висновки будуть додані до позовів у міжнародні судові інстанції. Для того, щоб також були нараховані збитки, причинені цими всіми діями Російської Федерації. Над вивченням екологічної ситуації після ракетних ударів по критичній інфраструктурі працюють майже 80 українських та світових науковців. З Дніпропетровської області Олена Медлюк, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.